Сильний вітер зриває дахи будинків та пошкоджує електромережі. В області 17 ліній електропередач аварійно відімкнені. Через це 57 населених пунктів без світла. З них 27 повністю, 30 частково. Найбільше на Яворівському, Бродівському, Перемишлянському та Жовківському напрямках. У нас було зафіксовано по метеостанціях поки що найбільше 21 метр на секунду. Це на сьогоднішній ранок. Ну і на сьогоднішній день вітер до вечора вже почне вщухати. От відбої почнуться вже після 3-ї години. От вже інтенсивність буде зменшуватися вітру. І на завтра поки що погода ще вночі та вранці зберігатиметься дощовою, місцями з мокрим снігом. Вів'ян закликають під час негоди не ходити під розлогами деревами, рекламними щитами, лініями електропередач та антенами, бо пориви вітру можуть знести конструкції.